Затриманий Службою безпеки України за підозрою у колабораційній діяльності та пособництві державі-агресору президент підприємства «Мотор Січ» В'ячеслав Богуслаєв має російське громадянство з 2000 року. Про це повідомляє проект схеми. 18 жовтня 2000 року Богуслаєв отримав паспорт громадянина РФ в обмін на радянський від 1979 року. Крім того, Богуслаєв має індивідуальний податковий номер платника податків в Росії, прив'язаний до його російського паспорта. При цьому він 4 рази обирався народним депутатом та був членом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони, що передбачало отримання доступу до державної таємниці.